Аудіокниги українською від студії «Калідор». Продовжуємо знайомитися зі збіркою «Безмежний космос». Проєкт авторів творчої спільноти порталу «Аркуш». Олексій Хмельницький. Життя. «Це котрий твій корабель?» – запитав Макс, провідний біохімік відділу. «Другий. На минулому ми з Люцієм прилетіли», – відповіла Паула. Паула мала освіту лікаря та в колонії працювала за своєю іншою спеціальністю – екзопланетний біолог. Разом зі своїм 10-річним сином вони мешкали у невеличкому житловому блоку сектора Б дослідницької станції імені Карла Сагана на Титані. «А ти скільки бачив?» Макс задумався. «4 рази тут, а ще 2 на Венері. Брав участь у розробці методу вирощування фруктових дерев. До цього вони тільки злаковими та бобовими займалися». «То це ми тобі завдячуємо яблукам, отим кислим, що їх тільки запікати», – зіронізувала Паула. «Ну, не те, щоб мені», – серйозно почав був Макс, проте, зрозумівши жарт, продовжив. «То що ти там робила на землі корисного, кажеш, а?» Паула лише всміхнулася. Земля перестала бути флагманом і центром економіки сонячної системи років 50 тому. Марс та безліч колоній поясу астероїдів забезпечували промислове виробництво. Місяць – основний енергоносій 22-го століття Гелій-3. Венера зі своїми стратосферними містами та теплицями була житницею. Та справжнім серцем цивілізації – був, звісно ж, корабель. Саме так, з великої літери. Величезне, побудоване кількома поколіннями, космічне місто-лайнер неслося крізь сонячну систему, пролітаючи повз кожну із населених планет та колоній на астероїдах або ж супутниках. Корабель був тією ниточкою, що зшивала розрізнені спільноти у єдине ціле. Корабель був найбільшим досягненням людства. Та все могло змінитися сьогодні. Заради цього дня Паула й прибула на Титан. Вони майже закінчили буріння. Сотня кілометрів льоду відділяли людей, які створили колонію на Титані 30 років тому, від океану супутника. Океану, що у ньому очікували знайти позаземне життя. Сотня метрів відділяла їх минулого місяця, а зараз Паула та Макс очікували перші зразки, що їх мали доставити у лабораторію з хвилини на хвилину. Люцій в той день залишився вдома. Більшість дорослих на станції – включно із тими, що вчителювали, допомагали на останньому етапі буріння. Всі хотіли отримати перші результати до того, як прибуде корабель з новою командою. Ті вискочки весь час спостерігали з комфортних розбудованих колоній із землі або навіть з корабля, а тепер, значить, хотіли брати участь у найцікавішому. Малий, проте, не байдикував. Дістав мамин старий голошолом і вивчав бібліотеку. Тут було безліч інтерактивних фільмів та презентацій доповненої реальності. Хочеш спробувати себе у ролі кардіохірурга або вирушити у подорож амазонкою на старовинному каное – будь ласка. Цим разом Люцій ішов лісом десь у Центральній Європі на землі. «Що це?» – запитав хлопець, вказуючи на найближче дерево. «Це липа дрібнолиста. Дерево. Лікарська, медоносна, технічна рослина. Поширена у зоні помірного клімату північної півкулі». «А це?»
Прямо біля носа дитини продзищала комаха, від якої він старанно відмахувався руками. Комар. Ряд двокрилі. Поширений на всіх континентах, окрім Антарктиди. Переносник хвороб. Голошолом показав збільшене зображення комара, а потім дівчинку з кількома укусами на обличчі та продовжив. Основна жертва – це людина. «Бі-е-е!» – скривився хлопчик. Раптом голошолом вимкнувся. Натомість увімкнулася сирена оповіщення. Світло в приміщенні змінилося на резервне, жовтувато-червоне. На наручному комп'ютері, відомому як рукав на жаргоні поселенців, замихтіло сповіщення. «Евакуаційний протокол. Група А. Транспорт 83». Люцій, попри свій вік, знав, що це означає. Вони кілька разів проговорювали це у класі та з мамою. Група А означало, що хлопчик не піддався дії жодного патогенного фактора та не був у контакті ні з ким підозрілим, згідно з комбінованою інформацією з натільних датчиків та сенсорів комплексу. Посадковий модуль 83 був недалеко. 10 хвилин бігцем коридорами від їхнього жилого блоку. Луцій відклав голошолом та клікнув на іконку герметизації на рукаві. Його повсякденний комбінезон почав видовжуватися, формуючи рукавиці, а комір склався у подобу шолома з лицевою маскою. Хлопець спробував зв'язатися із мамою. «Так, дорогий мій, ти де?» Пролунав трохи надтріснутий голос Паули. «Вдома. Ітиму до 83-го транспорту. Ти бачила тривогу? Це ж тренувальна, так?» «Так, тобто не зовсім. Котику, роби все, як підказує рукав». Паула на секунду замовкла, ніби прислухаючись до іншої розмови. «Так, пошкодження шкіри, задуха. 2-3 години, не знаю, не знаю, не можемо підтвердити». Долинуло до Луція. «Луцію», продовжила Паула, «біжи до транспорту і то хучіш». «Мамо, а ти?» «Я на наступному». Паула промовила цю фразу з усією впевненістю, на яку була здатна. Саме у цей момент вона дивилася на свій рукав, де значилося «Група Д. Безпосередній контакт з патогеном. Відмова в евакуації». Корабель виконав усі необхідні маневри для успішного зближення із Титаном. Транспорти із людьми та вантажами готові до висадки. Посадкові майданчики майже не задіяні. Колонія на Титані поки що не мала багато товарів на експорт. Головний корабель «Рем Гордієнко» роздавав останні вказівки, одночасно моніторячи стан справ у доках на величезному настінному екрані, що відображав стан корабля. Майже всі доки світилися зеленим, окрім одного, де не дорахувалися і тепер гарячково шукали пасажира. У цей момент його перервав виклик по каналу зв'язку «Корабель Титан». У виклику значилося «Конфіденційно». На Титані відібрано перші проби підлідної води. У зразках невідомий патоген. Є загиблі. Оголошено карантин. Запит на евакуацію осіб, що не піддалися контакту. Рим віддав наказ екстреної зупинки висадки, увімкнув персональний модуль шифрування та зв'язався з керівниками управлінь корабля. Інші корабели на містку перестали чітко бачити та чути Рема. Капітан швидко пояснив ситуацію та запитав. «Як діємо? На рішення хвилин 30. Потім будемо задалеко». «Скільки там людей на тому транспорті? 10? 20? На кораблі 300 тисяч. Ризик завеликий», відповів Дан, начальник безпеки корабля. «Навіть якщо там одна людина, треба забирати. Це тобі не статистика». Сухо відкинула його аргумент Майя,
керівниця медичної служби. Головний механік задумливо протер очі великим та вказівним пальцем і запитав: «Так а що вони там взагалі відкопали?» «Добре було б отримати зразки», – почав було керівник наукового відділу, але був перерваний. «Гарний із тебе зразок ідіотизму», – зауважив Дан. В кімнаті щинився галас. «Часу на сварки немає. Я вас всіх почув. Забираємо. Рішення остаточне», – безапеляційно промовив Рем. Корабели все ще зиркали одне на одного з-під лоба, проте підкорилися. За 2 години Рем особисто зустрічав евакуаційний човник із Титану. На човнику було 9. 2 дорослих, з тих, що несли чергування поза модулями на момент початку епідемії, і 7 дітлахів, що були у своїх каютах, тож не могли ні з ким контактувати. Один із них був сином головного екзобіолога станції, що була у першій групі дослідників. Врятовані колоністи, похмурі та знервовані у супроводі корабелів, прямували до призначених кают у жилих секторах. Хлопець зупинився, роззирнувся та попрямував до Рема. Той дав знак одному із корабелів, що вже кинувся було до малого. «Вибачте, а підкажіть, коли наступний евакуаційний корабель із Титану? Там летітиме мама». «Поки не знаю, ми розглядаємо варіанти», – промимрив Рем, картаючи себе за малодушність. В останньому зведенні, що він отримав, гарних новин не було. «А як тобі у нас на кораблі?» «Класно. Все таке велике, рослин багато, ніби й не в космосі. А у вас тут теж є комарі, як на землі». «Комарі? Які? Що?» – отетерів Рем. «Ну, комахи такі. Мене трохи покусали». Луцій простягнув до Рема руку із закачаним рукавом комбінезона. На передпліччі яскравіли червоні крапки. Олексій Хмельницький. «Життя». Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити твір на нашому каналі. Нагадую, це частина великої збірки науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос», створеної авторами, що познайомилися на проєкті «Аркуш». Приєднуйтесь, підписуйтесь, і нехай української буде якомога більше. Для кращого просування контенту напишіть, будь ласка, декілька коментарів. За можливості, підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!